що коли ми збираємося дуже рідко, а це раз в місяць, десь приблизно, я вважаю, що це не зовсім, і от нам є багато над чим працювати. І тому сьогодні мені б теж хотілося за таку згуртованість. Ми сьогодні не можемо відділити виконавчий комітет, працівників міської ради і депутатів міської ради. Це має бути єдине таке джерело. Сьогодні ще я відчуваю трошечки лебідь, щуку, рак. Ми ще, наприклад, за перший рік його десь, от я свою думку висловлюю, ми десь так приблизно ще працюємо. Розумієте, не все сприймається сьогодні і позитивно міською радою, і всі абсолютно, ну якісь пропозиції. Якщо вони не сприймаються, вони повинні сказано бути в вічі, чому воно не сприймається, з якихось причин, чого так. От, наприклад, сьогодні гуляка в нас в місті, отой джок, чи як він там у нас є, джокер чи покер, чи як він там у нас є. Ми вже рік говоримо, і воски нині там. Як би не було, це все ми маємо робити багато людей. Не тільки в електроенергії, не тільки освітлення, все інше. Тому я просто вас прошу. Я вас вітаю і прошу. Давайте жити дружно, давайте.